І ось ми закінчили роботу з цим маленьким звірем. Планували, більш-менш воно нормально вийшло. Але зараз світить, у нас через 2 тижні планується посадка. Тобто, ми тут коріння, трава, вона фізично не спіє, якби перегнить. Тому ми ще будемо 2 рази приходити з інтервалом в тиждень. І кожен раз буду грабельками вверх знімати цю всю траву, легенько проходить. Вона, в принципі, вся підрізана, зараз все відірвана. Вона, якби її залишити на більш тривалий час, вона перегниє. Але нам треба ще 2 рази прийти його, профрезерувати або прокультивувати. Тобто перед посадкою 3-4 рази культивують. І багато отак от на хризу наматує. Це маленький мотоблок, легко чистить. Тобто фізично його от наматує. І ми теж таким самим чином витягуємо траву в свій загон. Да. Діло буде з цього, буде добре діло. Але треба час і терпіння. Наче декілька кустиків, а роки забагато. Ми бачимо, коріння все наверху. Так що якось так. Дякую за увагу. Не забудьте підписатись на канал, поставити красивий лайк і прокоментувати. Може, у вас якась точка зору інакше з цього приводу. Якось інакше може ви дивитесь на це все. Дякую за увагу.